Кореневище не витримало великої кількості вологи, говорить госпрацівник міського палацу творчості учнів Анатолій Шмарьов. Дерево мало нахил 7 років тому, сильний вітер також нашкодив дереву. Тоді стропами його вирівняли і рослина вижила. Ну, якщо установу будували у 1973 році і її посадили тоді ж, от і рахуйте. Дерево старе, але ж не хочеться, щоб загинуло. Воно б могло ще стільки ж прожити. Розпилити на частини та ліквідувати дерево. Спочатку так запропонували зробити рятувальники, говорить директорка міського палацу творчості учнів Світлана Саранчина. Я подзвонила в кол-центр горсполкома на гарячу лінію. Мені запропонували, ну що ж, да, її приїдуть і розпилять. Я сказала, що ні, не в кому разі. І почала діяти. Аварійно-рятувальна бригада 10-го взводу державно-воєнізованого гірничо-рятувального загону ДСНС України приїхала, аби підняти дерево та встановити його на місце. На вже існуючі опори з 4 сторін встановили нові стропи, які підтримуватимуть ялину. Кран почав її підйом. Старі прийшли в негодності, за чого вона й упала. Старі стропи вже не витримали напруги, від того дерево й впало. Ми їх замінили та зафіксували по-новому. Може, виживе дерево. Шанси на те, що дерево приживеться знову, є, говорить телефоном дендрологиня Анастасія Чернова. Великорозмірні дерева можуть приживатися в тому випадку, якщо у них буде великий ком з кореневою системою цілою. Вона може відновити втрачене коріння, яке пошкоджилося при падінні. Тільки треба, щоб пройшов час, це потрібен догляд, фіксація рослини. Після цього можна також стимулювати ріст коріння. Ольга Руда, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.